Даймо нашому батькові у вірі, великому рівноапостольному князеві святому Володимиру, ту потіху, щоб бачив свій нарід хоч і переслідуваний, і терплячий, а сильний, бодай, тою силою, що їй дає моральна і духовна єдність. Нехай нам Бог дасть передусім усе те, що наближає нас до єдності, себто до єдності духа, до єдності миру, до єдності любові, до тієї єдності, що її усі мусять передусім уважати за найбільше добро християнської віри, спадщини святого Володимира.